Ну все, масло, давай, біжи звідси. Біжи, давай. Привіт, народ. Трошки про хочу модифікацію своєї плитоноски розповісти. Сподіваюсь, не дуже темно буде. Коротше кажучи, така плитоносочка волонтери підігнали, дякуючи їм. Юра, дякую ще раз. Плити 3 плюс класу, американські, 650 сталь якась. Товщина десь близько, ну, міліметрів 8, мабуть. Тут, як бачите, написано, що є кевларова лінія спереду, ось видно, края завернуті. Вона тут спереду знаходиться. Товщина десь, ну, близько 3-4 мм. Завернути сюди назад, ну, і в такий чохольчик зроблено. От, але я все-таки вирішив ці плити модифікувати, бо зсередини, як бачите, нічого немає. От, сама плитоноска, ну, така, із нейлона 500, здається, зроблено 500D. Трошки м'якенька, але до того в мене плитоноска була трохи менша від балістики. От, ну, камербанди в неї просто були такі стрічки, правда, трошки товщі, вони в два шари там прошиті. От, але були нюанси, що тоненька була стропа, от, і мені трохи давилося в плечі. От, плюс, як бачите, сюди теж поставив від іншого, від цераски поставив такі штуки на плечі, щоб не дуже давилось. Ну, тут ще якось щось там велкро навіть є. Ну, коротше кажучи, поки так стоїть, бо трохи передавлювали, те, що було рідне, як бачите, воно доволі м'якеньке зроблено. От, а ще, скажімо, такі нюанси, що, як бачите, яка товщина броніка виходить. І для такої пластини воно не зовсім підходить. Тому я, до речі, ось цераска, яку виробляю, зробив отакий фінт вухами, як то кажуть. І зсередини зробив невеличкий, ну, демпфуючий шар, скажімо так. Ось сама плита. От. І тепер вона стала товщиною, ну, близько 2 см. Зробив ось з такої пінки карематної, чи як вона там називається. Доволі м'яка, як бачите, вона повністю стискається так. І примотав скотчем, щоб воно не їздило одне відносно іншого. Тому, ну, там я на двохсторонній скотч приліпив, потім обмотав, щоб воно трималось. Чому так? Тому що до цього я пробував поставити ось таку штуку. Це теж якби піна, але набагато щільніше, як бачите, вона така з ефектом пам'яті невеличким є. Я просто ставив сюди на плиту, от, і втикав в передню частину. Тому що, як я вже показав, тут пошиття, воно розраховано на дуже, дуже такі товсті плити, мабуть, на поліетиленові. Тому що сам бронік по собі легенький, поліетиленові плити було б якби краще. А в такому варіанті, бачите, тут десь буде, ну, близько 25 мм, десь майже 3 см. От. Але одне відносно одного воно буде їздити. І по розмірам сама плита теж трошки відрізняється. Тому я вирішив це примотати скотчем. Задня плита вона не дуже товста потрібна, а передню краще, щоб демпфер був більший, і, мабуть, я все-таки от залишу оцю пінку, теж її приклею, примотаю, буде вона спереду. Чому треба робити, щоб плита повністю заповнювала простір всередині? Тому що я не знаю, зараз, мабуть, не зможу вам показати, але якщо дивитись ось по цим штукам, бачите, ну, зараз, чекайте, я спробую все-таки плиту засунути. От, і показати вам, що воно буде. Бачите, ось плита зайшла, але із-за пошиття тут є вільне таке місце. От, і якщо плита буде не щільно сидіти всередині, вона буде соватись, там, двигатись, при бігу, там, ще при якісь нахиляннях, плита буде всередині соватись, і вона буде як протирати матеріал, так і буде рвати шви всередині. Через якийсь час просто бронік, плитоноска і так далі, вони просто протруться зсередини, плита у вас почне випадати. Добре, якщо помітите вчасно і приймете якісь міри, а ні, то, як то кажуть, на ноги може впасти.
От, тому треба якось так закріпити, щоб воно було краще зроблено. От, і там лежало. Плити трошки важкуваті, звичайно. По такому ж принципі, це як обмотано на було в скотч. У мене були димфорські плити, але вони ззаду були без димфора. Я вирішив зробити димфор. Так що ось так. Все, як я вам казав, обіцяв робити по снарязі трошки відео. Далі буде про шалом. Всім щасливо, бувайте, до нових зустрічей. Па-па.